Давайте мы рассмотрим сову и чем она не похожа на других птиц. Завідувачка відділу маркетингу краєзнавчого музею Ліана Комарденко розповідає дітям про життя сов, при цьому демонструє експонати із фонду музею. Ми вже роки три проводимо такі заходи. Про сов ми починали 2 роки тому говорити. Ми говорили просто про сов як про птахів, а сьогодні ми вирішили розповісти про сов в мистецтві. Насправді це дуже цікава тема, і багато художників малювало сов, але ми зупинились на фламандській школі живопису, адже картини у стилі бароко, вони такі найяскравіші, там дуже багато деталей, є що розповідати, про що розмовляти, і тому ми вирішили з дітками поговорити ще про на таку тему. Дитячі майстер-класи у музеї стали традиційними, говорить Ліана. Це популярно, але у нас обмежена кількість дітей у групі, оскільки це таке індивідуальне все ж таки заняття, щоб кожній дитині приділити увагу і було їй цікаво, і вона могла проявити свою особистість, свою творчість, свою ініціативу. Скільки повинна бути групи? Не більше? Не більше 10, 10 – це максимум. Що вам найбільше сподобалось? Сава! Вперше привела своїх доньок на майстер-клас до музею Катерина Гриб. Сьогодні тема сови, тому муляжіть сов, так, можна відразу подивитися на це, так, далі розповідають про те, як вони живуть і так далі. Тобто цікаво, якщо ще ми зараз щось поробимо руками, звичайно, діти ще й заберуть з собою якусь іграшку додому, і це буде дуже гарно проведений час. Марина Ліпенець розказала, що разом із синами часто відвідує музей. Сьогодні ми з дітьми вже третій раз відвідуємо таке заняття в музеї. До цього ми були в музеї природи на заняття про лісових звірів, слідами лісових друзів, якось так. І ще відвідували експозицію тут у музеї, як зимують пташки. Моїм дітям сподобалось. У мене 2 хлопчики 5 і 7 років. Ось вони також цікавляться живою природою, тому сьогодні ми також вирішили з користю провести цей вихідний день. Наприкінці майстер-класу діти разом з фахівцями музею виготовили сов із фетру. Туди навіть можна якісь секрети потім покласти. Чи монетку якусь, чи записку. Оксана Страмно, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.